Земельна ділянка у центрі селища Дружба Теребовлянського району стала епіцентром дискусій у громаді. Багато років цю територію планували для розбудови населеного пункту. Власне, на перспективних 6 гектарах за проектами – багатоповерхівки, адмінбудинок, розважальний та спортивний комплекс і навіть басейн запланований. Оскільки у селищі у резерві додаткових земель немає, а є 9 воїнів АТО, які повинні бути забезпечені земельними ділянками, то є необхідність коригувати проекти. І саме звідси виділ місце під індивідуальне будівництво. Однак індивідуальне будівництво продукує хаотичну забудову, стурбована частина жителів. Як правильно чинити, аби вберегти умови для сучасної інфраструктури і не образити бійців, з'ясовувала наша знімальна група. Андрій Юрчик 14 місяців провів в зоні бойових дій. Розлучений, має 3 дітей, живе разом із літніми батьками, які потребують допомоги. Відвоював на фронті і, на жаль, доводиться відстоювати свої права і на маленькій батьківщині. Про брак землі у рідному селищі знає, однак виріс у Дружбі, тут його родина і подаватися деінде за тим, що йому належить, не бачить необхідності. Куди вище не зверталися, нас все рівно відправляли сюди назад. І звідси, щоб йти кудись далі, потрібно писати від мову від цього населеного пункту. Ну, так як в мене є старші батьки, от, вони потребують вже своєї допомоги. Просто мені так якби не дуже зручно десь в другому місці, тому що за ними все рівно треба дивитись, доглядати. Ймовірно, Дружба у ході адміністративної реформи буде центром громади навколишніх сіл. Тоді очікують на розбудову. Власне, цю землю роками й берегли для втілення сучасних проєктів, не віддаючи під опіку нікому. Однак війна змінила плани, і місцевим захисникам, а їх наразі 9, треба віддячити по-людськи, каже селищний голова Іван Слободян. В нас залишилася тільки єдина ділянка, яка не забудована, яка, в принципі, згідно генерального плану, підлягає забудові. Забудові багатоповерховими будинками і адміністративними будинками. Дана земельна ділянка вся по території 6 гектарів. 6 гектарів становить. Під забудову на індивідуальне житло бійцям всього-навсього 70-80 сотик. Це фактично, з моєї точки зору, реально не вплине на зміну інфраструктури майбутнього селища. Про те, що бійці заслужили клаптик землі, загалом ніхто і не перечить. Однак приватна власність несе багато незручностей. Один господар побудує хату, інший землі перепродасть. В результаті – архітектурний хаос. Цей район, який хочуть роздати під індивідуальні забудови, був давним-давно, всі знали, що там буде по генеральному плану, повинно буде забудовано багатоповерховими будинками, також має бути дитячий садок великий, оскільки наш дитячий садок практично заповнений на 100%. І також має бути басейн по цих планах яких. Голова вивів таку ініціативу, що цю землю, яку вже тримається вже куча років, багато років, нікому не роздає, тепер віддати під індивідуальні забудови для воїнів АТО. Питань нема, то є нормально, річ, їм треба дати, хлопці заслужили, то ніхто не має нічого проти. Але в нас є деякі участки вільні, які не використовуються, які практично закидають мусором, вони пустують, їх можна було б віддати ті в першу чергу, а цю землю лишити під генплан, так як ми розраховувалися вже багато років. Альтернатива є, зазначає голова земельної комісії Петро Романюк. Поодинокі ділянки, хоч і в занедбаному стані, але пустують. Для прикладу, наводить ось цю біля будинку культури. Інші в подібному стані, і відшукати їх не проблема. Є в резерві в нас досить багато ще ділянок, так що, повірте мені, як голові земельної комісії, ми оглядали, їздили, дивились, то не з пальця висато, як кажуть. І я ще раз наголошую, і хотілося б, щоб наші діти і внуки потім не згадували, що ми не залишили хоч такого клаптика землі, бо в нас, повірте, практично центра немає. Аби дійти спільного рішення, ініціювали в селищі громадські слухання. Власне, були висунуті кілька варіантів забудови території із виділенням землі для бійців АТО. Також було запропоновано залишити все без змін. Громада надала перевагу проекту із врахуванням думки захисників. Далі слово за депутатами селищної ради, адже усі рішення мають бути затверджені на сесії.